з поверненням наших героїв. Я от зараз, президент Зеленський вже почав, фактично почав пряму мову, так, наскільки я розумію. Року, незважаючи на будь-які перемовини. Нам показує ще поки що Олега Сінцова. У нас все ж таки відбулась телефонна розмова з президентом Росії Володимиром Путіним. Ми домовились про перший етап в розблокуванні нашого діалогу і перший етап про припинення війни, повернення наших військових, наших полонених, наших моряків, повернення наших територій. Ми домовились створити робочі групи. Робочі групи були створені, і ми домовилися, що впродовж місяця ми повинні говорити дуже предметно, працювати потужно, без брехні і повернути наших хлопців додому. Ми домовилися про звільнення моряків та військових полонених. А я гадаю, що перший етап виконано. Перший етап, я повинен підтвердити, що я як президент України Володимир Зеленський і президент Росії Володимир Путін зробили все, що пообіцяли, і зробили все, не змінюючи по ходу наші домовленості. Я думаю, що повернення наших хлопців – це дуже радісне відчуття, повинно бути у кожного з вас. Давайте поаплодуємо всім, хто це робив. Я хочу подякувати нашому офісу, всій нашій команді, нашому омбудсмену. Ми створили робочу групу, як я сказав, від нас керував цією робочою групою Андрій Єрмак. Хочу йому подякувати. Мені здається... How are you? Окей. Okay. Я б тільки хочу сказати... Just a second, please. Я хочу сказати, що... Мені здається, ми всі зробили перший крок, він був дуже складний. Мені здається, і я впевнений, і ми знаємо, що далі робити. Далі ми будемо зараз говорити, як ви бачите, що є не просто розмова, є результат. Далі будемо ми наближуватись до часу повернення всіх наших полонених і продовжувати у мінському вже процесі розведення військ двома етапами. Золоте Петрівське спочатку, а потім розведення по всій території і вже припинення вогню в повній мірі і припинення війни. І після цього буде найскладніший етап, і ми до цього, ми віримо в це, я думаю, разом з вами, разом з усією країною ми повернемо не тільки людей, і наші території. Що стосується хлопців, зараз вони зі своїми близькими зараз поїдуть до Феофанії, і ми... У нас є робоча група, всі проблемні питання з приводу квартир, житлові питання і з приводу ліків і будь-які грошові питання, важливі, я впевнений, для них, для підтримки, ми все це зробимо. Да, будь ласка. I told already about it. You have to know Ukrainian, you see? I said that we have done two connections, telephone connections between two presidents, and we have done the first step. I've said to our journalists, to Ukrainian establishment and to our team that we have to begin all the steps publicly. All the steps in Minsk process, in Normandy, I hope that I have, I just forgot to say about it to our journalists, I hope we'll have the nearest meeting in Normandy format, and we'll speak about it, and we'll speak all the steps during the, not the future, during the nearest future. We have to do all the steps to finish this horrible war. Do you think this is a new chapter in relation to I think this is the first chapter. Things will get better. Thank you very much. Thank you. We also thank you. Шановні журналісти, я закінчу, мені здається. Формула, скажу вам, була збережена. Це були наші домовленості. Я
дуже хотів повернути. Спочатку була ідея, не ідея, спочатку ми спілкувалися про те, що повертаються спочатку моряки, але потім ми вийшли на діалог. Я дуже радий, що це була наша пропозиція про інший формат доповнення до наших моряків, наших політв'язнів. А в чому була взагалі задержка? Задержка триває довго. Тільки з роботою правоохоронних органів двох країн, тому що є якісь, ви розумієте, певні речі, які ви повинні зробити. Ось і все. Іншого затримання не було. Просто деякі люди не хотіли, щоб це відбулося. Ми не будемо, у нас сьогодні радісний день. Колись ми все це будемо з вами знати, з прізвищами і таке інше. Тому ми, чесно кажучи, дотримувалися всіх наших домовленостей. Все було в секреті, тому що ми знали, що нам не всі хочуть повернення. Ось і все. Володимире, це інформація про те, що все повернення по Росії допитало і не тільки перед поверненням. Перед поверненням, скажу вам чесно, якщо ви не будете, скажімо так, на мене тиснути, я не буду казати прізвище, тому що я обіцяв європейських лідерів, з якими ми проговорили момент і час, який потрібен зробити ще доповнююче допитування всі слідчі дії. Ми все це зробили. Ми все, що від нас не вимагали, нас попросили, скажімо так. Це було дуже складно, я дуже боявся, що через це у нас може зірватися обмін. Але я радий, що ми все виконали.